Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про соціальні права людей, які живуть з ВІЛ та інших груп ризику. Спочатку зазначу, що окрім додаткових прав, ЛЖВ користуються усіма соціальними правами на рівні з іншими громадянами. І будь-яка дискримінація забороняється. Для прикладу пропоную розібрати деякі з таких прав. Наприклад, допомога по безробіттю. Зверніть увагу, вона надається лише тим, хто був працевлаштований офіційно. Після звільнення вам необхідно терміново зареєструватися як безробітний. Це можна зробити в зручному для вас центрі зайнятості незалежно від того, де ви прописані. Мінімальна допомога по безробіттю у 2018 році складає 544 гривні. Вона призначається, якщо протягом минулого року ви працювали менше 6 місяців, або тільки закінчили навчальний заклад і не маєте досвіду роботи. Або, наприклад, якщо ви були демобілізовані чи звільнені з роботи через власні винні дії, наприклад, прогул. Якщо за останній рік ви працювали більше 6 місяців або припинили роботу з поважної причини, наприклад, призов до армії, сума виплати зміниться. Вона залежатиме від вашого середнього доходу і трудового стажу. Переходимо до соціальної допомоги малозабезпеченим родинам. Заяву про надання такої допомоги необхідно подавати до місцевої державної адміністрації або до виконкому сільської або селищної ради. Щоб визначити, чи ваша родина малозабезпечена, потрібно порахувати сукупний дохід і порівняти його з прожитковим мінімумом. Для однієї працездатної особи прожитковий мінімум станом на вересень 2018 року складає 1841 гривню, для непрацездатної особи – 1435 гривень. Для дитини до 6 років – 1559 гривень, а для дітей від 6 до 18 років – 1944 гривні. Зараз поговоримо про соціальний супровід сімей, які знаходяться в складних життєвих умовах. Такий супровід здійснюють місцеві центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ви можете звернутися до них із власною проблемою або повідомити про сім'ї, яким потрібна допомога. Цільовими групами таких центрів є родини та особи, які не мають житла, роботи, люди з інвалідністю, самотні матері, особи, взяті під варту або позбавлені волі, або особи, що повернулися з місць позбавлення волі. Це також родини, де існують проблеми з виконанням батьківських обов'язків або де вчиняється домашнє насильство, а також інші вразливі категорії. Окрема категорія – це ВІЛ-позитивні діти та їх сім'ї, які не можуть самостійно подолати кризу або вирішити соціально-медичні проблеми. Що входить до соціального супроводу? Це соціально-побутові послуги, такі як забезпечення продуктами харчування, побутовими речами, виклик лікаря, придбання та доставка медикаментів. А також соціально-педагогічні послуги, такі як організація здорового дозвілля. Це також психологічні, юридичні, інформаційні послуги, а також допомога із працевлаштуванням. Якщо існує загроза здоров'ю дитини, місцеві центри соціальних служб можуть навіть екстрено втрутитися і тимчасово відібрати дитину. Тепер переходимо до спеціальних правил ЛЖВ. ВІЛ-позитивним дітям надається щомісячна допомога розміром 170 гривень. Ця сума перераховується на рахунок одного з батьків або інших законних представників після їхньої письмової заяви. Заяву потрібно подати один раз до регіонального центру профілактики і боротьби зі СНІДом. Крім того, ВІЛ-позитивні діти до 16 років автоматично отримують статус людини з інвалідністю і мають право на державну соціальну допомогу. Сума станом на вересень 2018 року варіюється від 800 до 1400 гривень. Вона залежить від групи інвалідності та віку, у якому дитина її отримала. Окремо виплачуються надбавки за догляд за дітьми з інвалідністю. Знову ж таки, сума залежить від групи інвалідності. Щоб оформити таку допомогу, звертайтеся до управління праці та соціального захисту населення за місцем вашого проживання. ВІЛ-інфіковані діти першої та другої диспансерних груп мають право на щорічне оздоровлення в дитячих закладах. Вони перебувають там разом із невіл-інфікованими дітьми. Щоб отримати путівку, зверніться до педіатра чи лікаря регіонального СНІД-центру. Батьки ВІЛ-позитивної дитини мають право на щорічну додаткову оплачувану 10-денну відпустку. А ще на спеціальне перебування у стаціонарах з дітьми віком до 14 років. У цей час батьки отримують допомогу по тимчасовій непрацездатності. Також існує багато пільг для жінок, які виховують дитину з інвалідністю. Наприклад, робота неповний робочий день або тиждень, пільгові або безкоштовні путівки до санаторіїв, а також заборона встановлення випробувального терміну на роботі. Таких жінок
Без їх згоди не можна переводити, відправляти у відрядження та залучати до понаднормових робіт. Звільнення допускається тільки, якщо підприємство повністю ліквідують. І навіть тоді жінку мають обов'язково працевлаштувати на іншій роботі. ВІЛ-позитивні жінки мають право на консультування з питань планування сім'ї у центрах планування сім'ї, центрах профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією та жіночих консультаціях. Центри планування сім'ї забезпечують ВІЛ-інфікованих пацієнток безкоштовними засобами контрацепції. Поговоримо про житлові права ЛЖВ. Першочергове право на покращення житлових умов мають особи, заражені ВІЛ під час медичних процедур, а також медичні працівники, що заразилися, виконуючи службові обов'язки. Постановка на квартирний облік здійснюється в центрах надання адміністративних послуг. Крім того, медики, що працюють у закладах, де лікують осіб із ВІЛ та СНІД, мають пільги при обрахунку робочого стажу для призначення пенсії. Така робота зараховується до їхнього стажу у подвійному розмірі. Усі медики, а також працівники, що досліджують ВІЛ-інфекцію або виробляють відповідні препарати, підлягають обов'язковому страхуванню за рахунок роботодавця. Це робиться на випадок інфікування ВІЛ під час виконання професійних обов'язків. На підприємствах існують спеціальні комісії, які мають підтвердити, що людина інфікувалася саме на роботі. Якщо працівник інфікувався, йому сплатять 850 гривень. Якщо йому дадуть статус людини з інвалідністю, грошова допомога складатиме 850 або 1700 гривень. Це залежатиме від групи інвалідності. Якщо ж інфікування призвело до смерті, родичі працівника отримують грошову допомогу в розмірі його 10-річної заробітної плати за останньою посадою. Щоб отримати допомогу від держави, вам завжди потрібно мати всі необхідні документи. Якщо у вас не вистачає якихось документів, звертайтеся до органів, які їх видають. Наприклад, до Міністерства внутрішніх справ, органів реєстрації актів цивільного стану або інших. Якщо ваші права як ВІЛ-позитивної людини порушуються, завжди звертайтеся до органу порушника письмово. Залишайте собі один екземпляр звернення із штампом органу порушника про отримання. За можливості збирайте докази порушення, щоб мати шанси на успіх у суді. Для отримання фахової допомоги радимо звертатися до ВІЛ-сервісних або правозахисних організацій.